відбувається в спокійній атмосфері без серйозних порушень, але тим не менше спостерігачі фіксують окремі інциденти, які намагаються документувати відповідно актами, звертаються до правоохоронних органів, хоча не завжди мають належну реакцію щодо цих інцидентів. На дільниці номер 308 спостерігачем було зафіксовано факт виносу виборчого бюлетеня. Коли виборець його отримав, він зайшов в кабінку, але після того не вкинув урну для голосування і пішов на вулицю. Спостерігач опори звернув на увагу щодо цього інциденту членів виборчої комісії, представників поліції. Щодо цього складено акт, написано скаргу, але самого виборця затримати не вдалося. Тобто це відбулося доволі таки швидко. Спостерігаючи представники правоохоронних органів будуть слідкувати уважно до того, щоб цей бюлетень знову ж таки не був використаний для організації каруселей або інших порушень, які інколи відбуваються на перший погляд у зв'язку з таким поодиноким інцидентом.